корабельний район. Тут промислова та портові зони. На територію порту Ольвія, куди вночі влучила російська ракета, не пускають. Прилетіло сюди. Порт знаходиться в концесії катарської компанії. За словами голови військової обласної адміністрації Віталія Кіма, зачепило два порожніх ангари. Наталя доглядає чоловіка після інсульту. Квартира на верхньому поверсі. Тепер, каже, будуть переїжджати. Допомагає волонтер Олександр. Ну, бо ми тут з краю, там всередині. Там моя сестричка жила. І вона померла, і квартира в неї зараз порожня. Це на 5 зупинок далі від нас. Перевожу, допомагаю людям, які евакуюються відсюди, тому що громко. Було чутно, видно, та домівки здригалися. Вигулює собаку Анатолій, розповідає про вибух. Там було зарево. Дай, успокойся. Зарево і минути три було. Потім потухло. Трошки там наче було пожару. Потім сказали, що пожар потушили. Жертв немає, все нормально. За словами начальника військової адміністрації Віталія Кіма, травмований один охоронець, який перебував на вахті. Представники порту Ольвія ракетний обстріл підприємства не коментують. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, Суспільне, Миколаїв.